нагоди святкування 25-ї річниці з дня застосування ліцея вишикувано заступник начальника ліцею Білоконний Казанін. Здравствуйте, товариші ліцеїсти! Сьогодні виповнилось ліцею 25 років. Я пишаюсь тим, що всі 25 років довелося пройти службу в цьому такому потужному навчальному закладі. За 25 років із ліцею випущено майже 3,5 тисячі випускників. Із них близько 3 тисяч вступили до вищих військових навчальних закладів. 1200 приблизно вступили до цивільних вишів. На сьогоднішній день 1500 випускників служать на офіцерських посадах в Збройних силах України. Для мене взагалі цей заклад рідне Чернігівське училище. І якраз так склалося, фактично я в 93-му році вийшов з стін училища і організувався ліцей. Тому для мене це ще дата якби закінчення військової кар'єри моєї. Тому взагалі дуже приємно, що в нас є такий ліцей.